14 червня співробітниками управління по боротьбі з торгівлею людьми головного управління Національної поліції Запорізької області під процесуальним керівництвом прокуратури області під час скоєння злочину, передбаченого частю 2 статті 149 Кримінального кодексу України, а саме торгівля людьми, затримана мешканку Запоріжжя 1969 року народження, яка за грошову винагороду у сумі 50 тисяч гривень продала власного сина віком 15 років. Громадянку затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їй загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі. С вами желто-зеленое сечение. 4, 35, 36, 37, 40, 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